Потім голочку беремо і притискаємо до місця краю нитки. І повільно розслабляємо пальці. Таким чином, наче ми надіваємо голочку на нитку. Все, нитка заправлена. Дуже зручно. Користуйтеся. Так, друзі, хто дивиться короткі моменти, якщо маєте можливість, завітайте в стрім. Посилання під кожним коротким моментом буде. Дуже потрібні годинки набрати. Хто має можливість, подивіться повний стрім. Дякую за увагу. Так, отже, зшиваємо. Для того, щоб зшивати, виводимо нитку ззовні, зсередини назовні. І ось у нас є потреба в тому, щоб зшивати тут петля в петлю, щоб не було тут зайвого шва. А для цього ми робимо так. Трохи витягнулася петля. Нічого, я потім розподілю, щоб все було файно. Чи може і зараз розподілю, чому би ні. Таке буває, коли на машинці воно витягується в одну сторону. Нічого не зробиш. Потрошечку розподіляємо. Все одно в процесі зшивання буде ще трошечки витягуватися нитка і в обидві сторони. Так, тепер на зустрічну сторону виходимо, ззовні всередину і знімаємо, зсередини назовні і не знімаємо, лишаємо на спиці. Є. Повертаємося крайню петлю ззовні всередину. Зсередини назовні. Сильно не затягуйте, це поки що не має сенсу. Все, повторюємо. Ззовні всередину, зсередини назовні. Якийсь момент входиш в ритм і виходить це як медитація. Звісно, якщо ви любите такі речі. Бо інакше буде суцільний стрес. А, яку ж петлю зараз я маю. Крайню знімаєте? Ось, крайню ззовні всередину і знімаю. Зсередини назовні і лишаю на спиці. Знову. Ззовні всередину і знімаю. Зсередини назовні і лишаю на спиці. Мені здається, це таким легким способом. Спробуйте, я впевнена, що у вас так само получиться легко. Ось так. Так, коли ми трошечки прошили, і можете бачити, що тут є великий такий крок між рядами, а має бути висота ряду ось така. Тобто, як у нас основний візерунок іде. Беремо і підтягуємо. Просто банально підтягуємо. Наступну напівпетлю ось я притримую, притискаючи нігтем до пальця. От. А попередню підтягую поштучно кожну. Обов'язково притримуйте, щоб нитка, що йде попереду, не потрапила і не затягнулася. Бо потім буде, ну, в деяких видах ниток важко оприділити, яка ниточка, за яку ниточку потягти. Ось. І ось ми бачимо, що тут майже не видно, де ми прошивали. От. Таким чином робите до кінця ряду і ховаєте ниточку у в'язання. Ось таке. А ще робити зимовими вечорами, чи не так? А так є і користь, і приємна справа. І ниточки такі м'якесенькі. У мене є варіант. Друга пара шкарпеток. Там вони вовняні, такі колючі. А ці дуже ніжні.
Я сподіваюся, що це швидко впораюся, буде коротесенький стрім сьогодні.